питання про те, чи є з нами на землі, в принципі, досі Рамзан Кадиров, сьогодні дуже-дуже актуально, тому що інтернетом, принаймні, ну і різними засобами масової інформації, курсує інформація про те, що Кадирову або дуже-дуже погано, або вже, в принципі, добре, мабуть, якщо він дійсно помер, як про це говорять різні люди. Лідер Чечні Рамзан Кадиров нібито помер. Принаймні, про таке у своєму телеграм-каналі написав чеченський опозиціонер Абу Бакар Янгулбай. Повідомлення з'явилося приблизно о 14-й години в неділю, за годину до того прес-служба Кадирова опублікувала нібито свіже відео про біжки Кадирова в Грозному. Втім, перевірити дату та час, коли відео насправді було відзнято, неможливо. Чутки про хворобу 46-річного Кадирова ходять давно, є версія, що у путінського поплічника проблеми з нирками. Про таке пише видання «Біль» з посиланням на колишнього віце-прем'єра Чечні Ахмеда Закаєва. За його словами, до Чечні на запрошення Кадирова з Еміратів прибув Ясін Ібрагім Ель-Шахат, головний лікар урологічного відділення однієї з лікарень Абу-Дабі. Підігрівав чутки про хворобу і зовнішній вид чеченського лідера. За останні кілька місяців він сильно додав у вазі. Виглядав похмурим, а у своїх відео часто не міг розплющити очі. В липні Кадиров несподівано пішов у відпустку і на деякий час зник з медіапростору. Водночас в Чечні вже рік не можуть знайти екс-очільника Міністерства охорони здоров'я Ельхана Сулейманова. За інформацією російських ЗМІ, він начебто особисто робив ін'єкції Кадирову. І той міг запідозрити Сулейманова в отруєнні. Буцімто після цього його зняли з посади і чоловік загадково зник. З жовтня 2022 року про долю та місцезнаходження Сулейманова нічого не відомо. Ну і в цілому, якщо ви бачили останнім часом якісь відео або фотографії актуальні, на яких зображено, як виглядає Рамзан Кадиров, то, в принципі, нічого дивного, що зараз ми говоримо про те, що він потенційно помер, тому що виглядає він об'єктивно дуже і дуже погано, точно не як здорова людина, у якої ще дуже-дуже багато років життя попереду. Але на сьогодні дійсно Кадиров Шрьодінгера, він одночасно живий і одночасно мертвий, хоча вчора бачив в російському телеграмі повідомлення про те, що дуже багато різних автівок з цікавими номерами, дорогих моделей приїжджали до госпіталю, де нібито Кадиров лікується, гелікоптери якісь туди літали і так далі. Пане Добряк, на вашу думку, що на сьогоднішній день залежить від того, живий Кадиров чи мертвий? Ну, підтверджень офіційних, те, що Кадиров мертвий, немає. Я от сьогодні, мені це теж було дуже цікаво, я зв'язувався зі своїми друзями з однієї східної країни, де, в принципі, можуть знати про ці нюанси. Мені сказали, що поки ця інформація не підтверджена щодо його смерті. Щодо його стану здоров'я, дійсно, всі ознаки по його габітусу, зовнішньому вигляду, у нього дійсно видно, що у нього є захворювання нирок або нефротоксичні якісь явища, які були пов'язані з застосуванням, можливо, якихось токсичних речовин, це дійсно так. Але щодо його смерті, ця інформація поки що не підтверджена. І ну, тут щось говорити дуже важко, розумієте? Тому що навіть сьогодні от реакція Піскова, да, коли йому задали питання стосовно Кадирова, він фактично проігнорував це і сказав, що ну, ми нічого не знаємо, нічого як нічого не було і так далі. Ну, скоріше всього, я думаю, що дійсно у нього є якийсь важкий варіант стану, але те, що він помер, навряд про це б вже знали і цей варіант не затягували б. І в першу чергу знали в мусульманських країнах і так далі. Я ж кажу, я сьогодні спеціально зв'язувався, мені сказали, що поки це не підтверджено і неправда.